Якщо говорити про світову війну, оця міжконтинентальна балістична ракета, яку Росія випробувала, Сармат, що це за ракета? Вам про неї відомо, яка її дія? І для чого було це випробування? Просто налякати світ і показати, що ось у нас таке є, або сказати, що от ще трішки, і ми будемо і таке запускати? Дивіться, це політична заява. Це політична заява для наших партнерів. І я рахую, що Путін просто нагадує Альянсу, що в нього є міжконтинентальні балістичні ракети. Що таке ракета «Сармат»? Ракета «Сармат» – це багатоступенева важка ракета, яка може вивозити, там, по-моєму, до 10 тонн грузу на околоземну орбіту. Але я не треба зараз лякатися. Справа в тому, що це був перший експериментальний пуск. Далі будуть державні випробування, і тільки потім буде постановка в війська, і точніше прийняття на озброєння і постановка в війська. От. Але вони використали цей пуск ракети «Сармат». Це та ракета, яку на мультиках показували. Ось вона тільки зараз з'явилася у металі, і вони провели перший пуск. Вона шахтного базування, тобі ж вона пускається з шахти. Дальність польоту ракети 18 тисяч кілометрів. Але у неї є можливість виходити на околоземну орбіту і пускати, розділяти головну частину. Там може бути до 10 бойових зарядів і атакувати з космічної орбіти. Ця ракета може. Дуже така розробка непогана, серйозна, але подивимось, зможуть вони її довести до ладу чи ні. І коли. Сподіваємося, що не зможуть, що все, що Росія зараз робить після введення санкцій, все не буде валитися з рук і все буде руйнуватися. Бажаємо їм, щоб і це теж зруйнувалося.